Відновити роботу будинку культури імені Леніна і повернути його у комунальну власність. З таким запитом виступила депутат Ольга Алтуніна на сесії міської ради. До того ж, відповідна петиція за місяць набрала 257 підписів підтримки. Тож депутат міської ради просить включити це питання при формуванні бюджету на 2018 рік. Зважаючи на чисельні звернення батьків творчих колективів міста щодо необхідності вирішення питання отримання громадою додаткових місць для культурного розвитку, просимо підтримати депутатів наш запит та доручити відповідним виконавчим органам при формуванні бюджету міста на 2018 рік при підготовці розділів програми соціально-економічного розвитку міста на 2018 рік передбачити заходи щодо набуття комунальної власності громади вищезазначеного об'єкту. Нагадаємо, що у лютому минулого року власник будинку культури «Донецькоблгаз» продавав цей об'єкт за 5 мільйонів гривень, і міськрада винесла рішення на придбання. Втім, представники громадськості піддали сумніву названу суму, аргументуючи, що це дорого, і звернулися до суду. Після чого Слов'янську міську раду зобов'язали зробити аналіз доцільності використання грошових коштів. Наразі все ж будинок культури міськрада купуватиме, але тепер потрібно знайти кошти. Там залишився один пункт прохождення процедури для його покупки, це раз. Второе, в кінці бюджетного року, говорити про покупки, коли залишилось 2 місяці, це два. На 18-й рік я вам можу заявити, вполне відповідально говорити, що до сих пор руки у мене не опустились, і я веду переговори і з областю про покупки цього, і обласним управлінням, і різні варіанти розглядаю. Під час засідання депутати підтримали присвоєння стадіону «Хімік» імені Юрія Павловича Скиданова. Також на сесії заслухали звіт начальника Слов'янського відділу поліції про стан боротьби зі злочинністю та охорону громадського порядку за останні 9 місяців. За цей період було розкрито 483 злочини, і це складає 32%. Було скоєно 9 вбивств, 7 розкриті, направлені до суду, по 2 проводиться досудове слідство, по якому буде прийнято рішення, 7 лиць встановлено. Було скоєно 12 тяжких тілесних злочинів, до суду направлено 7. Наразі одна з нагальних потреб відділу – оновлення техніки у черговій частині, а також необхідне паливо для автомобілів. Поки коштів на це у міській скарбниці немає.